А є просто шоколадний. Не хочеш? Трошки некомфортно без світла в темряві. Морозиво псується, ковбаса псується. Люди купляють трошки то, що пофасоване. Хліба нема, кави нема. А не думали ціни знижувати, щоб розпродавати? Зумієте, я їх зараз продам по цій ціні, що там написано, а потім мені привезуть дорожче, ніж я продав. Маю вільний час, оскільки немає електроенергії, інтернету, зв'язку, тому якось намагаюся проводити час ось так. А взагалі часто ходити до бібліотеки? Ну, стараюся 2-3 рази на місяць. З самого ранку день пішов трохи іншим шляхом, світла з самого ранку немає. В мене ще й будинок такий, де тільки електроплити. Відповідно, ні їсти не приготувати, нічого такого. І прийшлось йти в бібліотеку в пошуках світла. На жаль, тут його теж не виявилось, але тут комфортна атмосфера. Смог зараз будуть відновлювати. Протягом сьогоднішнього дня читачів побільшало. Можливо, саме із-за того, що люди менше користуються гаджетами, тому що інтернет пропав і, звичайно, світла немає. Тому людей сьогодні було в нас досить багато. Коли немає світла, працівники знають, що можна спуститися і завжди плести сітку тут у холі бібліотеки. І ми запрошуємо наших користувачів, які мають можливість, мають час і мають бажання долучатися до цього процесу. У нас сонячне світло, слава Богу, в день, коли яскраве сонце, то ми тут у холі маємо світло денне. І в залах, в читальних у нас є теж денне світло. Причина дуже проста – це масовий ракетний обстріл Хмельницької громади, в тому числі і багатьох інших об'єктів на території інших областей. Нагадую, що ми, власне, в понеділок змогли відновити електропостачання дуже швидко, оперативно, але відновили його за рахунок резервної подачі. Основне живлення не відновлено до цього часу, тому що там ракетами розбомблена і знищена частина інфраструктури. Чергове нагадую всім споживачам, побутовим, комерційним, юридичним, надзвичайно важливо максимальний ощадливий режим споживання електроенергії в цей вечір. Вчорашнє відключення частини міста сталося через те, що не вистачило напруги. В 8:00 ми фактично мали повністю увімкнену всю систему електропостачання. В 9:15 насталась спочатку одна аварія, потім через 15-20 хвилин сталася друга аварія, і місто на 90% залишилось без електроенергії. Це може статись в будь-який момент, тому що відновлення має аварійний характер. Thank you.